До Києва прилетів український моряк-одесит Андрій Новічков. Майже 2 роки перебував у тюрмі в Ірані. Там йому загрожувала страта. Новічкова звинувачували у вбивстві. На судні моряка сталася надзвичайна ситуація. Іранський матрос вистрибнув за борт. Свідком цього став українець. Він і організував пошукові роботи. Втім, тіло так і не знайшли. Відтак Андрія звинуватили у вбивстві. Повернути додому одесита вдалося шляхом обміну. Його виміняли на іранського шпигуна. Звільнений українець поїде до Одеси, де на нього чекає сім'я.